за підписом першого заступника голови адміністрації області Василя Васильовича Процюка відправлено лист щодо надання додаткових днів відпочинку особам, які сповідують відповідні релігії для святкування їх великих свят. Прошу забезпечити на території адміністративно-територіальних одиниць в області в зв'язку з статтею 73 Кодексу законів про працю в разі звернення релігійних громад та інших конфесій, зареєстрованих в області, керівники підприємств та установ надають особам, які сповідують відповідні релігії, до 3 днів відпочинку протягом року для святкування їх великих свят. Тішить факт, що цим рішенням Хмельницької обласної держадміністрації задоволено прагнення не тільки римо-католиків, але усіх всіх християнських конфесій, теж протестантських конфесій, Поділля, Хмельниччини, які святкують за григоріанським календарем Різдво, і дозволено їм відпочити у колі родинному, відсвяткувати по-справжньому, глибоко, піти разом до своїх спільнот, до своєї церкви. З іншого боку, таке рішення теж консолідує українське суспільство. Нам сьогодні потрібна єдність,